Для того, щоб пам'ятали, де їхній дім і що там на них чекають. Школярі Новгород-Сіверського району передали військовим на схід Євшан-Зілля. Тілющик трав назбирали минулого літа, потім на уроках праці пошили мішечки. Близько 30 пакуночків для українських захисників віддали військовому комісару. Тетяна Лось далі. В такі мішечки школярі Новгород-Сіверського району напакували лікарських трав для бійців, які зараз воюють на передовій. Це мішечки, які ми робили на наших уроках трудового навчання. Всередині тут чарівна запашна трава, євшан-зілля, яку ми збирали разом з нашими вчителями у рамках акції «Євшан-зілля». Євшан-зілля – це тюркська назва степового запашного полину. Є така історія, що якщо почути запах євшан трави, то ти згадаєш, де знаходиться твій справжній край, і ти будеш завжди про нього пам'ятати. Для того, щоб підтримати тих воїнів, які зараз в АТО, і щоб допомогти їм надихнутися, так сказати, і отримати віру в новий день. Щоб вони були здорові, щоб повернулися додому. Ось, майте цей подарунок, нехай вас він оберігає. Дуже дякую. Я обов'язково передам хлопцям, і вони, коли приїжджають, слышать ці аромати, все у них буде хорошо. Дуже приємно, тому що сам був, сам бачив. Дуже приємно, коли дитячі рисунки, якісь там підділки, просто у дитина щось приходить, воно дійсно согріває душу. Дійсно. Тобто є надія на краще. На хороше, що ти розумієш, що хоча б тебе хтось где-то чекає і радує. Тобто, дійсно, цінять те, що ти робиш. Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на UA Чернігів.